Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. В зв'язку з тим, що час настав такий, що приходиться займатися не тільки плиткорізами, не тільки інструментом Bosch, а і ще постачати генератори. Нагадую, що генератори я продаю для ЗСУ на ноль без моєї націнки. Ну, звісно, якщо в мене вони є, якщо я можу їх вирвати у постачальників. До вашої уваги, якісні генератори іспанського виробництва. Це реально Іспанія. На них ніде не написано, що вони вироблені в Китаї. Як це не сам і постачальник, і виробник, і торгова марка знаходиться в Іспанії. Тому, як на мене, це один із найякісніших генераторів, який знаходиться на ринку в Україні. Це найменший генератор з лінійки генераторів Genergy, які постачаються. У нього номінальна потужність 850, може брати максимально 1000 Вт. Як на мене, я впевнений, що він знайде попит в Україні. Звертаю увагу для тих людей, які купляють генератор для дому. Якщо у вас є газовий котел, будь ласка, перевірте у сусіда, візьміть звичайний генератор і перевірте, чи він буде працювати від звичайного генератора. Деякі котли працюють від звичайного генератора, деякі потребують від звичайного генератора робити спеціальні, скажімо так, покращення якості струму. Звичайні стабілізатори не допомагають, тому звертайте на це увагу. Або простіше вам купляти тоді інверторні, якщо звичайний генератор не підходить. Розповім і включу його детально, зараз розповім. Але хочу звернутися до росіян. Если вы россиянин, пошел вон с моего канала, пошел вон с моей страны. Вам не место в цивілізованому мірі. Так, що хочу зазначити. Тут доволі ємкий бак. Аж 5 літрів. Зазвичай, звісно, якщо він буде споживати десь пів літра на годину, то його вистачить на 10 годин безперервної роботи. Тут є сіточка. Як на мене, класично все зроблено. Як на мене, в мене тут резиночка, я так розумію, що тут нема чому ламатися. Є показник рівня бензину, який ви залили. Хочу зазначити, звісно, треба заливати той бензин, який у вас є. 92-й чи 95-й, не треба особливо там покращений з багатьма присадками, простий сюди бензин заливається. Що тут на цій панелі у нас є? Це кнопочка запуску двигуна або виключення двигуна. Це скидання, якщо у вас перенапруга по струму, то ви скидаєте цією кнопочкою, просто запобіжник. Це він рахує години наработки, скільки воно є. Можливо, воно ще щось там рахує. Ми включимо, подивимося, а що він там рахує. Звісно, розетка звичайна. Знизу ви бачите залив масла, доволі глибоко вставлено, тому треба якусь леєчку з довгим носиком. В комплекті немає леєчки. Так, що тут з цієї сторони? З цієї сторони у нас розетка на 12 вольт для зарядки різних приладів, в тому числі акумуляторів. У нас скидання, якщо перевантаження, можна також скинути, є кнопочка. Так, дивимося, що з цієї сторони. З цієї сторони у нас запуск ручний, звичайний. Це, я так розумію, клапан скидання, якщо там є повітря лишнє, він скине з баку. Перекриття бензин, щоб витікав, треба його відкрити кранік. Це звичайний кранік. Так, є дроссельна заслонка, яку треба, коли ви включаєте, ставити, повертати в цей напрям. Коли він нагрівся трошки, вже повертати вліво. Так, це у нас, я так розумію, фільтр. Зараз відкрутимо, подивимося, що там всередині. Звичайний поролон. Звісно, якщо ви працюєте в дуже тяжких умовах,
треба його намастити мастилом, віджати і прикласти, якщо дуже в пильних умовах. А так тут немає нічого складного. Шикарний, як на мене, доступ до свічі. Так, що ми зі всіх сторін вже подивилися. А не подивилися, де тут вихлоп. Ось глушитель, глушник. А вихлоп, я так розумію, тут виходить ось тут. Тут вже точно не пристосуєш, щоб приєднати якийсь шланг. Це дуже тяжко пристосувати. Можете звернути увагу на шикарні резинові, міцні ніжки, які дозволять, щоб він десь стояв і не вібрував. Зверху налаштована шикарна ручка. Хоч він і 21 кг важить, але його, як на мене, дуже зручно переносити. Взяв і поніс. Якщо це для ЗСУ, як на мене, це зручно. Так, щоб ще розповісти про нього. Ну, зараз ми його будемо заливати. Сюди влазить 300 грам масла, 5 літрів бензину. 20 годин він пропрацював на обкатці. Ви замінили масло, і потім масло треба міняти кожні 50 годин роботи. Ну, як на мене, якщо тут рахуються години, то це зручно для заміни масла. Зараз ми включимо, перевіримо напругу, яку він видає для зарядки акумулятора, бо люди питають, яка там напруга видається. Ну і подивимося, як просто він запускається. До комплекту поставки йде викрутка, йде свічний ключ, іде ось такий вилка і для зарядки акумулятора, як на мене, дуже зручно. Іде просто вилка і йде інструкція. Але інструкція на португальською, англійською і іспанською. Я шуткую, дійсно вона на цих мовах, але кому треба, я надаю інструкцію на українській мові. Так що, якось так. Масло заливається згідно інструкції або 10В40, або 10В30. Ну, звісно, якщо в зимовий період, то краще 10В40, якщо зима. Відкручуємо. Дуже просто, як на мене. Тут така резиночка, ущільнювач. Подивилися, скільки у вас мастила. Приблизно 300 грам треба залити. У мене тут 400. Значить, десь там, щоб залишилось трошки, ой, як незручно. Ну, спробуємо залити. Ой-ой-ой. Так, все, починаємо. Ну, це довга процедура, ну, потихеньку. Ми залили. Нагадую, що на рівній поверхні треба, щоб стояли. Коли ми поставили, ми побачили, що ось рівень масла, бачите, воно не виливається, лишнє вильється. От почекайте, краще хай вильється лишнє, не треба переливати. І тоді закриваємо пробочку. Так, тепер черга до бензину. Так, відкриваємо. Ну, звісно, бажано мати такі каністрочки, дуже зручні, з такими лейками. Не забувайте відкрутити, щоб був підсос повітря. І наливаємо десь, ну, літра нам вистачить налити. Так, залили бензин. Ну, тут позначка не видно, але там він є. Так, закрили кришку. Так, що там? Перевірили, відкрили, щоб сюди потихеньку затік бензин. Включили, поставили включення. Бачите, так? Дросільну заслонку закрили. І будемо пробувати заводити. Так. Приберемо, щоб не було вібрацій. Ви коли взяли, натягнули, побачили отвір, витягнули повністю, подивилися, наскільки воно витягується, щоб не відірвати. І тепер пробуєте заводити.
Зараз ми вимірюємо постійний струм, яку напругу він видає. Це без навантаження, щоб ви розуміли. А зараз ми подивимося, який струм змінного току він видає. Це рахує моточаси. Це зручно для контролю заміни мастила. Так, мені сподобалось, двигун завівся взагалі з першого разу. Це, як на мене, дуже гарний показник. Що я хотів сказати по поводу цієї заслонки. З заслонкою треба гратися, включати і виключати по ходу того, як він дохне, як він починає задихатися. Через деякий час правильно поставлена заслонка і ось в такому положенні він нагрівся, зараз стабільно працює і зараз ми спробуємо підключити, що я можу підключити? Плиткоріз свій підключити, невеличкий, щоб подивитися, як воно працює. Зворотній порядок. Тепер ми включаємо. Ми заглушили і тепер пробуємо заводити. Так, включили. Більш стабільно починає працювати, чуєте, немає скачків. Пояснюю, зараз була потужність десь 250 Вт. При цій потужності він видавав 219 вольт. Він стабільно працював, не було ніяких, скажімо так, коливань. І виробник декларує, що тут є стабілізація напруги. Але, як ви бачите, вона працює тільки під навантаженням. Як на мене, достойна, якісна іспанська техніка, яка задовільнить як потреби кожного. І він, звісно, чим він менший, він чотирьохтактний. Сюди, до речі, треба заливати звичайне масло, яке ви заливаєте в свій автомобіль, таке і сюди заливаєте. Як на мене, ресурс у нього має бути пристойний і він довгі роки вам прослужить. Не забувайте, що тут йде облік годин, і щоб не забувати міняти мастило. Це воно залежить від цього термін служби вашого генератора. Включення напруги, включення генератора тут немає. Чому немає? Тому що він маленький, він, бачите, заводиться разом з генератором і відразу створює напругу. Тому що він маленький, тому і не поставили перемикач напруги. Я впевнений, що він вам сподобається. Так що звертайтесь до мене. Буду вам радий допомогти в вирішенні будь-яких питань, в тому числі і генераторів. Слава Україні! Ми переможемо, ми виженемо цю нечисть з нашої країни.